Незвичну світло влаштував у Гонконгу британський митець Майкл Крейг Мартін. В одному з місцевих готелів установили кілька десятків скульптур та картин, які так чи інакше пов'язані зі світлом. Родзинка експозиції, чотириметрова скульптура, яка зображує лампочку. Цей витвір британець назвав яскраві ідеї 17-го року. каже, хотів, аби відвідувачі поглянули на світ по-новому.